Я знов до тебе серцем лину, бо ти надія і життя. Прийми мене ти як дитину, тобі ж відоме майбуття. Ти знаєш, що мене чекає, ти знаєш, як потрібно жити, ти знаєш все, а я не знаю. Тож хочу я тебе просить, щоб допоміг мені у всьому, щоб серце вів моє ти сам тернистим шляхом, по якому йти до кінця потрібно нам. Якщо зустрінуться негоди, порою серце заболить, і потечуть холодні води, захочуть душу утопить, тоді ти сам розвій тумани і полікуй сердечний біль, а світ, що часто кличить, манить, сам відверни, о Боже мій. Допоможи мені ходити, лиш згідно слів твоїх святих, дай, щоб не падать, не грішити, щоб дух твій в серці не згасить. І якщо скажуть обміняти тебе за розкоші земні, тоді ніколи не прийняти, допоможи цього мені. Дай не поставити нічого, нічого вищого, ніж ти, не полюбить чогось земного за тебе більше, як і ти. І ти сміливо, без вагання, без недовір'я, без страху, без сліз, на когось нарікання, дать відсіч ворогу, гріху. Якщо, може, в мене сили не стане, Боже, то ти дай непохитні вірі крила, щоб долетіть в небесний край. Ти шолом дай мені спасіння і меч духовний, щоб могла я добре сіяти насіння, завжди твоєю, щоб була. Не знаю, що мене чекає, мені не дано цього знать, але у серці, Боже, знаю і вірю, будеш помагати. Амінь.